Добрий вечір. Десь програму сьогодні про головне в студії Луна Довгань. Спочатку, як завжди, традиційно топ новин політики та економіки за сьогоднішній день від нашого інформаційного партнера Укрнет. Що сьогодні найбільше людей цікавило в інтернеті? Звернення Української гельсінської спілки до президента з клопотанням про помилування Юлії Тимошенко. Ця тема очолила топ-рейтинг. Укладання угоди державного управління справами на послуги пасажирського авіатранспорту в поточному році. Результати завершення роботи місії МВФ в Україні. Проведення опозиційної акції протесту «Вставай, Україна» в Рівному. І повідомлення Нацбанку України щодо збільшення обсягу монетарної бази і грошової маси за березень поточного року. Це новини, які люди сьогодні шукали в інтернеті. Топ-рейтинг. І наші гості в студії – це Григорій Смітюх, народний депутат партії регіонів, Павло Різаненко, народний депутат УДАР, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Це важливий момент, зараз поясню, чому. І Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Добрий вечір, панове. До нас пізніше приєднається Оксана Калетник, вона також член бюджетного комітету, народний депутат КПУ, десь у від'їзді в округах, тому зможе з нами говорити телефоном. Будемо сьогодні говорити про розподіл грошей бюджетним комітетом, які області, точніше, можливо, навіть округи це отримали, на які об'єкти найбільше, кому скільки, за які заслуги. Але перед цим нагадаємо, що було в попередніх серіях. Минулого тижня ми розповідали вже про те, що розподілили гроші на бюджетному комітеті, які області їх найбільше отримали. От ми бачимо, що Донеччина там 60, точніше, Донецьк, Єнакіїво 100, Полтавщина 13 мільйонів, Чернігівщина 7 мільйонів. Тобто можемо порівняти, кому найбільше, кому найменше. Також можемо показати, як поділили бюджет. Це те, що для порівняння, якщо можна так от в такому графічному значенні, скільки і скільки розподілили по відомствах. Скільки на Генпрокуратуру пішло, скільки на освіту. Але сьогодні, про що будемо говорити, став відомий додаток до цього рішення, де вказано, на які конкретно об'єкти підуть гроші. І складається така ситуація, що найбільше грошей отримують округи мажоритарників з провладної більшості, в першу чергу. Там співвідношення є місцями 5 мільйонів одного депутата і пару сотень тисяч може бути опозиційного, або деякі округи взагалі не отримали нічого. Хоч депутати кажуть, що вони подавали заявки на лікарні, школи, водокачки, дороги, села і так далі. І ще цікавий момент, що гроші розподілені між членами бюджетного комітету. Отже, спочатку до вас запитання, як представника бюджетного комітету. Скажіть, виходить так, що бюджетний комітет, мабуть, найкрутіше все-таки в парламенті, там, мабуть, найбільше людей. От скільки там людей? 36 чоловік. А ви в якому комітеті, пане Григорію? Я вагаю. Там скільки людей? Це найбільший комітет. 29. Да. Другий по чисельності. Найменший, мабуть, у справах пенсіонерів, у справах людей, там по 7-9 людей. Я вам більше того скажу. Керівний склад бюджетного комітету – 18 чоловік. У вас? Так. Якщо брати голову комітетів, заступників, секретаря, голів підкомітетів, їх 18 чоловік. Скажіть, будь ласка, всі ці люди мають економічну освіту? Чи це не обов'язково? Ну, ви знаєте, я не мав доступу до особистих справ цих людей, тому мені гарне питання ви поставили, мені б цікаво було теж побачити. Угу. Але я знаю, що є в керівному складі люди, які з медичною освітою, це я знаю точно. З того, що ми от щойно говорили, чи дійсно так, що отримали ці гроші, те, що розподілили, це от в першу чергу члени бюджетного комітету? В дійсності, згідно процедури закону, цей розподіл робить Кабінет міністрів, але за погодженням з бюджетним комітетом. Угу. Тому це не рішення бюджетного комітету, як розподілити ці гроші, але потрібно погодження бюджетного комітету. Угу. З того процесу, який ми спостерігали, який ми бачимо, по суті, десь, я вибачаюся, але я позгоден з паном Лещенко, який робив аналіз, що воно зі сторони виглядає таким чином, що щоб бюджетний комітет погодив той розподіл, який подав Кабінет міністрів, то будьте ласкаві, дайте на округи гроші. А ви скільки отримали? Я особисто нічого не просив. В дійсності. І не стояло особисто щодо мене, не стояло так питання щодо пана Різаненко. Ви проголосуєте, а і ви отримаєте щось на округ. До речі, я був один з небагатьох депутатів, який не голосував за дане питання. Я утримався з тих причин, що взагалі-то цей розподіл, основна його частина з'явилась за день до засідання комітету, а не за три. А що стосується округів, то цей додаток виник взагалі. Під час засідання комітету, десь зайняло проведення комітету 2 години, і через годину після початку роздали депутатам цей додаток. Правда, що це відбувалося без обговорення голосування? І правда, що ви кілька разів там намагалися зустрітися, і оці 1,7 мільярда від Кабміну начебто відходили, і все-таки, щоб люди проголосували, той, хто проголосував, той отримав гроші? Я б сказав, що комітет щодо обговорення відбувся дуже дивно. 2 години
Кожен депутат, неважливо, належить він до комуністичної партії, партії регіонів, батьківщини, батьківщини удару, всі нищівно критикували проєкт рішення, кабінет міністрів, кожного розпорядника і так далі, і так інше. Коли дійшло до голосування, більшість проголосувала дивним чином після 2 годин. Тільки критики в одному напрямку весь був цей рух. Розпікали там міністрів, замміністрів, а потім ставили на голосування останні, і більшість проголосувала за. Послухаємо вашого колегу. Все-таки за яким принципом? Чому одним дісталося стільки, іншим набагато менше, а той взагалі не отримали, сказав, хоча вони просили? Знаєте, якби до мене звернулися і сказали, Павло Олександровичу, от ми вам виділимо на округ скільки, але ви проголосуєте, але такого я не можу сказати, бо зі мною так не було. І я не голосував. Розумієте, пресу не пустило тоді? Розкажіть нам цю внутрішню кухню. Була така ситуація, що пані Калітник запросила представників преси на засідання комітету. І буквально через хвилину вона мені перед засіданням каже, не пускають. Ми з нею спустились для того вниз, щоб провести журналістів. Тут я якось так з комуністами об'єдналася, вони теж так стали. Ви знаєте, тут не питання об'єднання з комуністів, тут питання принципів. Тому що згідно закону засідання комітету відбувається гласно і відкрито. Відкритість означає доступ представників ЗМІ. Вільний, немає ніяких на це обмежень. Але охорона навіть в присутності 2 депутатів і при наполяганні 2 народних депутатів не пропустила, посилаючись на якихось накази керівництва. Ще останній важливий момент, щоб вже на вас не концентрувати увагу. Я ще одну хотів сказати. Якщо ви шукаєте логіку, то... Я хочу зрозуміти, поясніть мені, як член бюджетного комітету, і для людей теж. Чому на одні округи піде 5 мільйонів, на інші взагалі нічого? Я логіки під час розгляду цього не побачив, тому що, уявляєте, через годину після того, як обговорюється це, з'являється ця бумага. З неї зробити якісь висновки за 3 хвилини чи там за 10 хвилин неможливо. От пан Лещенко дуже такий слушний аналіз зробив, але це вже потім. Що в дійсності десь 90% цього розподілу, цього додатку по округах, пішло на мажоритарні округи депутатів-мажоритарщиків, членів бюджетного комітету. Ну, знаєте, я якось, у мене є не основна спеціальність математика, коли я вивчав, знаю, що таке статистика, теорія ймовірності, і ніякі закони тут по теорії ймовірності не працюють, що це був якийсь рівномірний розподіл. Є певний байс, тобто певний ухил по роздачі грошей дійсно на мажоритарні округи. Добре, дякую. Пане Григорій, зараз, можливо, вам, ви не член бюджетного комітету, доведеться так трішки віддуватися за своїх колег. Можете пояснити цю логіку, чому отримали гроші члени бюджетного комітету і до того, що від провладної більшості регіонали найбільше? Ну, я, по-перше, не думаю, що це депутати отримали кошти. Слава Богу, це отримують округа, а це, там, відповідно, живуть українці. А чому інші погляд. Українці в інших округах не отримали? На жаль, в тому числі мої поправки, які я направляв, тому що в мене теж є регіони, де потребують, поліські регіони, де треба теж кошти, і треба добудувати ті об'єкти, які ми розпочали. І, на жаль, в цьому році вони не дофінансовуються, бо відсутнє фінансування. Я теж подавав відносно того, щоб мені, якщо ви говорите про владні фракції, щоб мені якісь кошти, не мені, а на ті об'єкти, які я бачу, що там є, тому що я зустрічався з людьми, виділили кошти, але моя поправка не була врахована. І що тепер робити? Треба, в принципі, змінювати, на мій погляд, питання, оце, що стосується соціально-економічного розвитку. Передбачено в бюджеті на розвиток соціально-економічного розвитку регіонів. І в моєму розумінні, треба міняти цю практику, що комітет так заполісно сіли, домовили там, до речі, і опозиційні сили голосували. Зараз там вже не тільки. Тільки там більшість у партії регіонів. Більшість, вибачте мене, але це говорить. Єдині, хто голосував проти, це були опозиційні. Якщо не дозволити. На мій погляд, сам підхід, дивіться, депутати намагаються піти в той комітет, який вирішити питання. Чому задається саме великий комітет бюджетний? На мій погляд, що таке бюджетний комітет? Бюджетний комітет відіграє безперечно контрольну функцію, але бюджетний комітет працює на своєму засіданні активно. Це під час підготування бюджету до розгляду і під час розгляду бюджету. А в цілому то функції його дуже зменшені. Так? Разом з тим, дуже велика черга стоїть, що саме в бюджетний комітет. І це несправедливість, яка дійсно є несправедливість, я з вами погоджуюся, тому що, знаєте, люди є люди, і згідно Конституції ми повинні, відповідно, ті же кошти ділити пропорційності відносно кількості населення. Саме було б чудово, щоб не було на майбутньому звинувачення опозиції, комітети, уряду та далі, це відповідно розподіл проводити відповідно до чисельності, а потім безперечно враховувати. А чому ж так не робиться? Да. Не робиться багато на чому. У нас багато чого. Повна влада у вас виконавча, законодавча. У вас є всі важливі прийняти такі відповідальні рішення. Ви розумієте, давайте ми так, повна, неповна.
Ви розумієте, повна от бюджетний комітет зібрався, і чомусь та влада, яка сьогодні говорить, що критикує владу опозиції, чомусь вони голосували. Тому що, напевно, вибачте, мене теж отримали якийсь кусочок на ті вирішення питання. Але слава Богу, що це не депутат отримав. Слава Богу, що це люди. І безперечно, що коштів не хватить. Але розумієте, сьогодні, як це потім вплине на голосування і ставлення до цього депутата? Ладно, зараз про це поговоримо. Спочатку послухаємо економіста. А ви якось бачите в цьому логіку і як треба робити? Я пропоную так, не вникати в процедурні питання, бо справа не в процедурних. Справа в суті. Суть полягає в чому? Виділення бюджетним комітетом Верховної Ради коштів під статтею на округ депутату. Це є офіційна, легальна схема купівлі лояльності народних депутатів. Купівлі їхньої лояльності. Саме так виникають перебіжчики, саме так виникає те, що ми називаємо тушки, саме так виникають прогнози провладної сили, що на черзі ще 20 перебіжників. Напевно, так само питання вже вирішено через бюджетний комітет по їхніх напрямках. Тобто ми повинні говорити про суть. Звідки корінь цієї проблеми? Корінь цієї проблеми від структури бюджетної системи України, яка 80% доходів всієї бюджетної системи країни спрямовує в центральний бюджет. Всім місцевим бюджетам разом взятим, обласним, міським, районним, селищним, сільським, залишається 20%. І тоді з барського плеча Кабінету міністрів, який розпоряджається центральним бюджетом, на регіон слухняний мер міста дає йому гроші, слухняний губернатор дає йому гроші, а через бюджетний комітет Верховній Раді слухняний депутат дає йому на округ гроші. Угу. Неслухняний – не даю. Угу. Треба стимулювати перебіжництво – даю гроші. Треба, пане Григорію, ну дійсно, це ж може впливати на збільшення кількості тушок, тому що приходить собі мажоритарник, ні, так? Я хочу наголосити, в чому, як проблему вирішити. Якщо народний депутат, який є депутатом вищого законодавчого органу, який має займатися тільки одним питанням – законотворчістю, якщо він займається проблемою округу на території, виникає запитання, а нащо нам тоді місцеві органи влади? Якщо депутат каже, дивіться, я привіз гроші, я побудував лікарню, чи дах поміняв. У нас реально немає місцевого самоврядування. Я. Ви правильно говорите. Давайте послухаємо. Цікавий момент з приводу тушок і перебіжчиків. Таким чином, бо люди тоді розуміють, якщо я залишаюся в опозиції або не в провладній більшості, я не отримую грошей і на округ. Можна порізнути це питання. Я вам приведу свій приклад. В п'ятому скликанні ми були в опозиції. І я скільки раз подавав законодавчу ініціативу, в тому числі зміни до бюджету щодо соціального розвитку регіону Волинського краю. Я жодної разу не отримав підтримку, щоб ті чи інші об'єкти були включені до загальнодержавного бюджету, тому що місцевий бюджет не спроможний був вирішити питання, які нагальні є в окрузі. Так? Безперечно, що деякі ініціативи в минулому скликанні були реалізовані, і я реалізував їх не для себе умовно, якщо ми говоримо про депутата, а про тих людей, які живуть, тому що я там приїжджаю раз сам і туди. Розумієте, але якщо ви отримали гроші, ви приїжджаєте туди і потім кажете, гроші. Бачите, дивіться, я приніс, а інші не приніс нічого з бюджету. І кожен із нас, депутатів, зобов'язаний, і ми буваємо в округах. І люди не говорять, який ти на закон прийняв. Чи важливо, чи не важливо. Людям треба вирішувати питання, в тому числі вони розуміють, що сьогоднішня система влади побудована таким чином, що треба підтримки з державного бюджету. Тоді немає значення, які закони приймає депутат, головне, щоб він гроші приніс. Депутат повинний спрямовувати свої, в тому числі, ініціативу відносно порушення питання щодо включення до державного бюджету тих питань, які є актуальні, він бачить, він спілкується з людьми. І цьому проблем немає. Але розумієте, не робота, але вона повинна бути робота. Тому її давайте відірвемося, саме поїдемо на острів, будемо сидіти, до людей не будемо спілкуватися, не говорити. Пане Григорію, а ви вважаєте, актуальні є об'єкти, де треба гроші тільки у пана Волкова, Павлова, Пресмана, Васильєва, Деркача і так далі? Я вам привів. Дійсно так. Дійсно так, що в моєму розумінні, тому що ви не побачите Сметюха, а там, щоб де взяти Волинську область. Бо ви не член бюджетного комітету. Почекайте, да, бюджетного комітету, але я знаю, як але проблема. Але ви член, але не отримали. Ми знову втягуємося в процедуру. Моє розуміння, безперечно, що ці питання треба порушувати. Безперечно, що їх треба вирішувати. І я надіюся, що слідуючий бюджетний рік буде сформований саме на принципах якоїсь, знаєте, паритетності або якихось потреб відповідно до кількості населення. Давайте зараз покажемо людям, як зараз було на
яких принципах парітетності сформовано, куди пішли 90 мільйонів. Ось це з матеріала Сергія Лещенка з «Української правди». Значить, наприклад, Дніпропетровська область, регіон делегував 17 мажоритарників, але рішенням бюджетного комітету 6,3 мільйони підуть лише в два округи – Мартовицькому і Павлову. Майже 3 мільйони піде в округ Мартовицького і 3,4 до Кривого Рогу в округ регіонала Павлова на капітальний ремонт ліфтів і освітлення вулиць. Донецька область – майже 5 мільйонів розподілять на два округи. Брат – екс-генпрокурор регіонала Олександр Васильєв і власник Норду регіонал Валентин Ледник. При тому, що область дала 21 мажоритарника, а підуть лише на два округи. Кіровоградська область – в парламенті представлена 5 мажоритарниками, але виділені майже 2 мільйони підуть Андрію Табалову на ремонт гуртожитку і центру позашкільного виховання. В Одеській області 11 мажоритарних округів, виділено 3,4 мільйони. Вся сума піде на один округ депутата Пресмана. Сумська область. Виділено 11 мільйонів гривень, отримують 3 депутати регіонали, знову ж таки. Ігор Молоток, Андрій Деркач і Олександр Волков. До речі, цікавий момент останній з приводу колишнього директора парламенту. Він, до речі, там очолює цей список. Нині заступник голови бюджетного комітету. Волков є рекордсменом, бачили, вибив найбільше фінансування на свій округ. А от, наприклад, з тієї ж Сумщини член бюджетного комітету Медуниця з «Батьківщини» на свій округ не отримав ні копійки, хоча теж подавав, що йому теж потрібні. Як можна пояснити, що стільки регіоналам, а стільки... Я можу сказати, чому Медуниця нічого не отримав. Чому? Тому що, мабуть, багато про це знають. Провів журналіста туди, який зробив репортаж про ремонт на 5-му поверсі бюджетного комітету. Тому, мабуть, не отримав. Ну, це, знаєте, як жарт, але в якому дуже багато правди. Ніякої логіки в цьому немає. Немає ніякої системи. Не потрібно. Депутати не повинні в Києві займатися тим, що ділити якісь гроші по округам. Гроші у нас потрібна, щоб була проведена бюджетна децентралізація, щоб кошти напряму попадали в місцевий бюджет і йшли на вирішення проблем місцевого рівня. От тоді це все закінчиться. До тих пір, поки хтось буде щось ділити, буде корупція в тому чи іншому вигляді. Ну, дивіться, хіба тільки є проблеми з ліфтами, з освітленням вулиць, з дорогами, тільки у Табалова, Василя, Мартовицького там і так далі, Волкова, там не пам'ятаю всіх, а інші всі? Ну, тут головне принцип – є проблеми ліфтів, але чи є проблема ліфтів проблемою народного депутата Верховної Ради? Це є проблема, якою мають займатися місцеві органи влади. Для цього вони і є. А в нас виходить, у нас є потрійне блокування функцій. З одного боку, місцеві органи влади, які не мають власних бюджетних ресурсів. З іншого боку, міністерства, бо кожен об'єкт належить до якогось міністерства, так? Чи освіти, чи охорони здоров'я, там лікарня, поліклініка. І третє – це народний депутат Верховної Ради. Пан Андрій, ми можемо сказати… Я в результаті облдержадміністрації, через які теж повинні погодити. Ну, якщо це йде на села, то п'ятий… Ми можемо таким чином зараз сказати. А в кінці нема в кого спитати відповідального, зроблений об'єкт чи не зроблений. Тому що є потрібна функція. Це теж дуже важливий момент. Чи дійдуть всі ці гроші до цього об'єкту? Вони дійдуть. Ви знаєте, якщо говорити, ви називаєте фамілії, я радий за цих депутатів, які фігурують, але треба сказати відверто, що це не йде депутату кошти, що він не розпоряджається цими коштами, що ці кошти відповідно до програми, яка застосовується на соціально-економічний розвиток, включаються об'єкти, які потребують державної підтримки, вони йдуть через місцеві органи влади, відповідно контроль за виконання. А як ви думаєте, в якості відкатів вони не повернуться потім? Я не думаю, що депутат має відношення до відкатів. Як своїй практики, я вам кажу, що депутат не займається безпосередньо цими питаннями. Дякую. Коротко, бо у нас вже є включення «Скалетник». Знаєте, не повинні депутати займатися цими погодженнями і розподілами. В дійсності це призводить до такого питання, як зараз було піднято. Чому тому, не тому, не тому. Повинно, щоб це працювало на принципах, навіть в тій системі, яка зараз є. А так її потрібно кардинально змінювати через бюджетну децентралізацію. Добре, дякую. Давайте послухаємо Оксану Калетик, народний депутат також з бюджетного комітету і з фракції комуністів. Добрий вечір, пані Оксана. Скажіть, ви гроші отримали? Ви гроші отримали як член бюджетного комітету? За що? Для людей, якось ми тут розговоримо. Тобто вам на ваш округ, чи взагалі те, що ви там подавали, чи не подавали. Про розподіл грошей говоримо бюджетним комітетом. Хто скільки отримав? Я вважаю, що така модель, як розподіл між депутатами, неможливо. Це мажоритарщик, чи просто списочник будь-яких коштів,
на його округ за якимось погодженням, це якась така, знаєте, незрозуміла, нечітка і не сучасна структура взаємовідносин, де має бути все ж таки баланс між законодавчою владою, виконавчою владою, громадськими ініціативами і суспільством. Якщо ми хочемо досягти взагалі ефективності в нашій державі, то ну, не може бути такої конструкції. Є чіткі завдання, які має виконувати профільний комітет, взагалі Верховна Рада і депутати, а не погоджувати чи, як кажуть, знаєте, конкурувати за отримання тих чи інших коштів. І причому ця конкуренція інколи може бути досить така незрозуміла і в лапках. Скажіть, а правда, от це називають таким політичним хабарем, от таким певним бартером, що якщо ви проголосуєте от для Кабміну за ці 1,7 мільярда, то ви отримаєте гроші в свій округ. Було таке? Думаю, що такі форми взагалі існували, і тут можна говорити про це. Неважливо, хто був у керма, яка партія була у владі, чи хто керував країною, але це... Такі інструменти є, і вони дійсно існують, і не тільки в нашій країні. Спасибі. Дякую, спасибі. Останнє запитання, у нас залишається хвилина. Як вважаєте, чи може таким чином депутат робити собі виборчу кампанію? Що потім він відзвітує? Дивіться, Медуниця нічого не приніс, а я тут стільки грошей, на ці гроші побудували те-то, і вони знову за нього проголосують. Насправді подібна спекуляція була і в виборчій кампанії парламентській останній, і сам підхід є неправильний. Але звідки він росте? Він росте з того, наприклад, недавно ми спостерігали нібито податкову реформу з прийняттям податкового кодексу. І в цьому податковому кодексі що закладено? Що до місцевих бюджетів податковий кодекс напряму відніс лише один податок і три невеличкі збори. Всі інші податки, мита, акцизи, збори йдуть напряму в центральний бюджет. От звідси корінь законодавчий, кодексний, а потім... Прем'єр-міністр вирішує через міжбюджетні трансферти цьому дам, цьому не дам. Бюджетному комітеті депутату дам, депутату не дам. Корінь в самій системі. Ми вже дійшли, напевно, ми відчуваємо, у всіх сферах життя ми дійшли вже до крайньої межі. Системи не працюють. Треба змінювати податкову систему, бюджетну систему, митну, судову. Я не знаю, коли ця зміна буде, 15-й рік чи парламентські вибори 17-го року, але країна далі в цих системах координат вже працювати, жити не може. Пасиві, по 10 секунд, бо маємо закінчувати вияви. Потрібна кардинальна зміна взаємовідносин бюджетних, бюджетна децентралізація. Визначена частина податків гарантовано повинна попадати в місцеві бюджети і з них забезпечуватись інтереси громади. Тоді такої корупції ми не будемо спостерігати на рівні. Пасиві, ваша думка. Дефіцит державного бюджету полягає в тому плані, що вимушене деякі міри відбувається в тому плані, що розподіл може не завжди справедливо відбувається. Але це є такі обставини, які заставляють сьогодні керівництво приймати такі рішення непопулярні і так далі. Тим більше нагадаю вам, що ми проводимо відповідні реформи, зараз уряд має в цьому увазі, і Верховна Рада приймає закони на проведення реформ, в тому числі в бюджетній політиці. Я впевнений, що в майбутньому буде функціонувати система, яка буде базуватися на принципі розподілу відносно кожної людини. Тобто є кількість населення, тому що будемо чекати. Відповідно пропорційно розвитку. Від імені експертів, я вас прошу, не робіть більше ніяких реформ. Тому що кожна ваша реформа, відповідна сфера, стає ще гіршою. Дякую, спасибі. Наступного разу продовжимо цю розмову. З глядачами не прощаюся. За кілька хвилин розкажемо про те, як журналісти їздили сьогодні під Межигір'я і що з того вийшло. Зустрінемось за кілька хвилин. Добрий вечір ще раз. Далі в цій програмі, як я анонсувала, будемо говорити про те, що сьогодні відбувалося під Межигір'ям, там, де перешкоджали роботі нашій знімальній групі, професійним обов'язкам наших журналістів. Також там, де затримали членів Дем-Альянсу, їх уже звільнили, вони з'явилися в нашій студії, можуть це все пояснити. І зараз в нашій студії наші гості – це моя колега Анастасія Станко, журналіст, яка там була і які от перешкоджали, про що ви зараз розкажете. Андрій Богданович – громадський активіст, член правління Демократичного альянсу. І Василь Гацько – громадський активіст, також голова Демократичного альянсу. Вас затримали, ну вже випустили. Зараз нам поясните, що там відбувалося. І медіа-юрист Юрій Краняк, який нам може це прокоментувати, наскільки було правомірно, наскільки було виправдано і ні, з обох сторін, що відбувалося. Ну і зараз давайте покажемо,
що там відбувалося зранку. Спочатку, от, Настя, ви приїхали, знімальна група, для того, щоб познімати, чи дійсно там є паводок, чи там є мітинг. Ну, у нас дуже, коли ми побачили це рішення суду, яке з'явилося в п'ятницю, про те, що заборонена акція Демальянсу через те, що буде ліквідація повені під парканом Межигір'я саме сьогодні. Тобто суд напророкував на 5 днів наперед, коли будуть ліквідовувати повені Межигір'я. Нам, звичайно, це стало цікаво, тому що тема Межигір'я нам завжди цікава. Тим більше ми переживали, можливо, підтопить президента. Ми поїхали, звичайно, перевіряти, як ліквідовують повінь. І зустріли там Демальянс, який також хотів допомогти ліквідовувати повінь. Але виявилося, що нема чого ліквідовувати. Ви хотіли спочатку провести мітинг, потім вам його заборонили, і ви приїхали допомагати в село прибирати наслідки повіні. Так, першочергово... Тобто ви ніяких мітингів там не проводили? Сьогодні? Ні. Сьогодні ми лише хотіли допомогти ліквідовувати наслідки. Покажіть нам ще раз це відео, що відбувалося. Так, прокоментуйте. Сьогодні ми лише хотіли допомогти ліквідувати наслідки повіні. Якщо б ми її там знайшли, ми знаємо, що у Межигір'ї, окрім різних високопосадовців, ще є цілий зоопарк тварин, і ми припускали, що, можливо, нам доведеться їх рятувати. Справа. Втім, у них все гаразд, насправді. Первинна ідея протесту, вона була присвячена повністю відсутності... Це ваших людей туди так, забирають? Так. Угу. Це... Що ви таке зробили, що вас почали забирати? І вас, до речі, ось це ж ви. Угу. Що ви зробили, чому вас почали? Якщо ви просто приїхали, от ви дивитеся, повіні немає, чому вас в автозак? Ми порушили комфорт і спокій Віктора Федоровича Януковича. За це в нашій країні карають. Це ви, перепрошую, так іронізуєте, чи реально вам так це написали от потім ні, в висновку? В висновку написали, що ми злісно не корилися, написали, що ми порушували порядок організації мітингів, визнали нас винними у всьому цьому, власне, і призначили штрафи. Що ви робили, чому вас забрали? На момент затримання нам навіть не повідомили причину затримання. Нас ви просто стоїте до вас. Підходить міліція і вас забирає. Спочатку автозак. Начальник райвідділку сказав, що він запрошує нас у райвідділок просто поспілкуватися. Я перепитав. А що ви в цей момент робили? Ми насправді вже тоді їхали в машині, виїжджали з цього місця подій і вже роз'їжджалися по своїм справам. І нас зупинив працівник ДАІ, всі три машини, зокрема, і журналістів ТВІ. Просто нас зупинили. Після цього під'їхала машина Біркуту, під'їхав начальник райвідділку місцевого району. Так, місцевого району. Начальник райвідділку сказав, що він запрошує нас до себе в райвідділок поспілкуватися. Я особисто в нього перепитав, це запрошення чи вимога? Він сказав, це запрошення. Тоді ми сказали, що ми відмовляємося, тому що запросити можна там в кіно, в театр, і ми не зобов'язані. А як близько ви знаходилися від самого об'єкту? Чому ви стали такі? В цей момент? Ні, вже дуже далеко. Це вже було на виїзді. Вже дуже далеко. Ми виїхали з Нових Петрівців, виїжджали на трасу на Київ. І міліціонер, який зупинив нас, даїшник, він сказав, що причиною справжньої на зупинки авто є спецоперація, яка ними проводиться, вона називається Генофонд і Акцес. Він не пояснив, як це відноситься до нас, потім він сказав, що ви мусите почекати начальника міліції, який зараз приїде. Довго нам чекати не довелося, тут під'їхало декілька машин, зокрема мікроавтобус з Біркутом. Розмова була короткою, ми навіть не встигли там зачинити машини і все інше, просто нас почали закидувати в мікроавтобус і повезли у відділок міліції, не сказавши жодного слова про причину затримання. Тільки тому, що ви були от в районі цієї такої зони, так. Да, там от біля Межигір'я. На якій відстані ви були від паркану взагалі? Ми навіть не підійшли. Мабуть, кілометр. Так, ну, далеч. І коли затримали. Тобто це та дистанція, на яку не можна наближатися, бо інакше вас будуть запрошувати поговорити. Це інтимна зона Віктора Федоровича Януковича. Абсолютно серйозно. Давайте послухаємо, що каже інша сторона цього процесу. Це пан Старенький і представник міліції пан Жукович, пан Старенький, голова сільради, якщо я не помиляюсь, так, Настя? І представник міліції, оскільки ми запрошували пана Жуковича, він сказав, що він не зможе прийти, то хоча б послухаємо, що вони вам сказали там на місці події. Сьогодні тут заборонено знаходитись. Хоча я вас би попросив, щоб ви звільнили дане місце і не знімали тут. Не повинно бути проходити в цей день, в цей час якихось зібрань. Тому працівники міліції відповідним чином і діяли. Вони теж запропонували цим активістам залишити це місце. Коли не знайшли порозуміння, то запропонували їм приїхати в райвідділ, щоб скласти відповідні матеріали адміністративні. Знову не знайшли порозуміння, ті пішли вже до машини, і в результаті наші застосували фізичну силу.
Що ви кажете, що про складання протоколу? Про складання протоколу ніхто нічого не говорив. Але просто запрошують нас поспілкуватися в Рейвідіор. Зараз попрошу вас, Юрію, це прокоментувати, але перед цим ще от взяла інформацію стосовно того, що сьогодні сказав директор гідромедцентру. Стосовно того, що Україна вже пережила пік паводків. Це стосовно тієї повені, яку очікували, чому вам заборонили. В Україні практично закінчилися паводки. В ріках спостерігається тенденція до спаду води. Це просто інформація та констатація факту на всяк випадок. Пан Микола Кульбіда каже, що на ріках басейну Прип'яті, Волинсько-Рівненської областей є ще така загроза. І в Тернопільській, Хмельницьких областей десь на 10-40 сантиметрів може піднятися вода. Ну і на Закарпатті трішки. А в районі Києва будуть спостерігатися проходження максимальних рівнів води лише в кінці квітня і на початку травня, але це не загрожує ні житловим масивам, ні промисловим об'єктам. Це просто така інформація для розуміння, наскільки можуть бути повені і паводки. Як ви можете прокоментувати і дії міліції, і те, що перешкоджали, ну, стосовно знімальної групи, зараз ще покажемо і поговоримо, наскільки от це було правомірно, те, що робили ці люди, з їхніх слів, і те, що от говорить нам правоохоронні органи? Ну, з цього приводу, ну, з приводу проведення цього незаконного зібрання, як було визначено, я бачив постанову, то дійсно треба було б розбиратися, я це не готовий коментувати, але з приводу того, що було б дійсно перешкоджання діяльності журналістам Насті Стамко, яка знімала це, то це, в принципі, воно на поверхні, воно, ну, зараз, коли буде цей сюжет, то можна буде побачити, що дійсно працівники, я так розумію, що це було чи Державна служба охорони, чи управління державної охорони. Ну, принаймні, я не бачив, щоб вони якимось чином представлялися, але в будь-якому випадку можна констатувати те, що не є на картинці, те, що невідомі люди просто перешкоджали журналісту знімати, а це прямо пряме право журналіста, і воно може бути обмежено лише тільки є. Настя, що ви таке робили і як вам пояснили, що там не можна було знімати? Ну, перше, це що ми не перший раз далеко їздимо в Межигір'я, а якось у нас було цілий тиждень, ми їздили в Межигір'я, ми готували сюжет про те, як президент довго працює щодня. Ми його зустрічали зранку, коли він виїжджав на роботу, коли він повертався і так далі. І постійно у нас перевіряли документи, тобто переписували їх і так далі. Але не було такого, що теж управління державної охорони часто закривало камеру, коли їхав кортеж президентський. Але не було такого, що, наприклад, як сьогодні, нас вже починали штовхати і взагалі погрожували тим, що нас теж заберуть райвідділок для складання протоколу, бо начебто ми перешкоджаємо правилам дорожнього руху, порушуємо правила дорожнього руху, що ми виходимо на дорогу. Хоча ні на яку дорогу ми не виходили, звичайно, ми стояли на обочині, от кортеж спокійно їде, ніхто на нього не кидається, як ви бачите. Ну і там і неможливо це було, мабуть, зробити. Вам не можна було знімати кортеж? Кортеж, так, але це традиційно не можна знімати. Але не тільки це. Спочатку, взагалі, от посвідчення в мене хотіли перевіряти. Метою перевірки посвідчення було те, що я схожа на певну грабіжницю, яку вони розшукують, і мої риси обличчя підпадають. Тобто, так, звичайно, і капітан міліції, він саме оце з таким формулюванням в мене вимагав посвідчення особи. Це вперше таке собі дозволяють. Також хапання нас оператором за руки, штовханням оператора Кирила Лазаревича, це теж вперше. І будь-які реакції на те, що я казала, що ви порушуєте статтю 171 Кримінального кодексу, перешкоджаєте роботі журналіста, вони взагалі вже ніяк не реагують. Раніше такого не було. Пане Юрію, що загрожує за таке от перешкоджання виконанню професійних обов'язків журналіста? Тим, хто перешкоджав. Кримінальний кодекс України, він містить дійсно цю статтю 171, яка передбачає відповідальність, кримінальну відповідальність за перешкоджання діяльності журналіста. Так, там не значне покарання, там, як правило, той штраф або 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це не значна сума. У найбільш критичних випадках це може бути обмеження волі на строк до 3 років, але наскільки я знаю, що я не зустрічав в практиці, щоб таке сурове покарання застосовували. Просто знаєте, інколи люди вони не розуміють, вони думають, що от якщо вони там відіб'ють камеру, якщо вони там от скажуть тут не знімайте, і вони мають на це право, що їм за це нічого не буде. Я просто хочу сказати, що от а насправді за це може бути до 3 років. Нещодавно буквально ж міліція ініціювала спеціальні посібники, як правоохоронцям спілкуватися з журналістами. Вони там мали вивчати, бути толерантними і так далі. Ми сьогодні питали пана Жуковича, чи дійшли вже до вишгородських міліціонерів ці посібники. Він каже, що мабуть дійшли, але вони ще не читали.
то я би дуже радила, щоб все ж таки ознайомилися з книжками, на які йдуть гроші наші. Моя думка така, що вся ця сьогоднішня ситуація, вона свідчить про одне, про авторитарний режим цієї влади. Всі від судді, прокурора, міліціонера, вони всі захищають комфорт і спокій однієї людини. І роблять це любою ціною, будь-якою абсолютно. Потім вони фальсифікують рішення, вони підлаштовують протоколи, вони свідчать, що вгодно, бо просто потім вже виправдати себе перед законом. Угу. Ми зараз бачимо там ситуацію стосовно нашої знімальної групи, там, якщо можна зараз повторити це відео. І скажіть, будь ласка, там просто бачу, от пишуть у нас люди, внизу такий є рядочок, СМС, і вам запитання, очевидно, як голові Демальянсу, а хто профінансував цю вашу акцію? Ну, я маю це запитати. Запитайте. Ніхто не профінансував, оскільки акції то не було, це по-перше. А по-друге... Ну, ви там якось виїжджали машинами і так далі, там, своїми машинами чи що? Машинами активістів, насправді, все. Для нас це абсолютно нічого не коштувало, як і будь-які акції, які проводять Демократичний Альянс. Тобто ми збираємо кошти на акцію або будь-яку дію, яку зараз проводимо в Фейсбуці, публічно. Можна зайти до нас на сайт і подивитися звіт. Кожна копійка, коли прийшла, від кого і куди пішла. Тобто сьогодні для нас це... Добре, ваші дії у відповідь. От вас затримали, відвезли, скільки вас там тримали, що вам там робили? Нас притримали 7 годин, причому погрожували. Особисто в мене відбирали мобільний телефон. Марущак Андрій, хотів відібрати у мене мобільний телефон. Спочатку з тією метою, що начебто перевірити імей, чи не вкрадений телефон і так далі. Коли я відмовився це робити, він сказав, що зараз або я сам його віддам, або вони з бертівцем попрацюють, і через 15 хвилин все одно його отримують. Після цього мене вихопили мобільний телефон, просто з карману силою витягли, кудись понесли його. Ну, я думаю, що нічого з ним не зробили, як я думав, бо він просто розрядився, мій телефон, і ну, це ще вони навіть не змогли включити, і там пароль був встановлений і так далі. Тому це ще врятувало. Але суть в тому, що ну, забрали телефон, де всі мої там паролі від всіх там соцмереж, від пошти і так далі, де вся моя конфіденційна інформація, з якою метою вона ну, хотіла її використовувати, мені не зрозуміло, чесно кажучи. Ми обов'язково скаржимо зараз ці рішення в суді і готові йти аж до Європейського суду. Ми переконані, що ми знімемо себе всі ці обвинувачення надумані. І друге, ми маємо намір скасувати порядок регулювання мітингів, які сьогодні існує в Нових Петрівцях. Ми нещодавно це зробили в Житомирі, зробили в Броварах, ще в декількох містах. Ну, я думаю, що на черзі... Що ви там зробили? Ми скасували нормативний акт місцевої влади про регулювання мітингів, де вони, власне, і прописують, що у зв'язку там з якимось надуманим паводком вони можуть заборонити нам мітингувати. Потім приходять і аргументують з цим положенням, яке начебто прийняла територіальна громада, а насправді там придворні люди Януковича в суд, і домагаються таких заборон. Відбувся суд. Що вам написали так, в постанові? Повеселові Гацько встановили, що по обидвим правопорушенням він винний, і в зрісне непокорі працівника міліції, і в порушенні проведення масових заходів. Ну, наприклад, там після там брехливих свідчень беркетівця, який виступав в якості свідка, одного з свідків, там ну встановили, що Василь Гацько вигукував брутальні слова на адресу місцевої влади та працівників міліції. Ну, хто знає Василя Гацька, він взагалі не висловлюється, в принципі. Брутально. І що за це, яке покарання? Значить, встановили, що по обидвим протоколам він винний, і 170 гривень встановили штраф. Ясно, але чому так довго тримали? Я не знаю. По закону нас могли максимум тримати 3 години для складання адмінпротоколу. Нас протягом спочатку 2 години тримали просто в коридорі, потім за годину склали протоколи, і після цього нас водили з одного кабінету в інший, просто ну, не пояснюючи, чому нас тримають і далі. Сказали, що зараз поїдемо в суд, вже скоро. Але нас не просто тримали, вони приставили до нас по беркутівцю, які от фактично 7-8 годин вони проходили з нами по коридорам, куди ти йдеш, куди б ти не йшов, навіть якщо тобі треба помити руки. О, вони обов'язково слідували за тобою. Ну, тобто рух твій був повністю обмежений. Це... Як ви можете це прокоментувати, як юрист? Ну, як юрист я тут не можу коментувати, тому що ну, дійсно треба розбиратися. Угу. Якщо є постанова суду, то постанова, суд, коли він вирішує це питання, він має встановити, в тому числі, чи відбувся відповідно сам безпосередній мітинг, за яке застосували санкцію до людей.
суд постановив, що є такий мітинг. Я думаю, що якщо ви подасте апеляційну скаргу, то апеляційний суд зможе розібратися. Якщо дійсно суд першої інстанції був неправий, і апеляційний суд знайде підстави, він їх скасує. Ілона, я хочу сказати, що ми звернулися сьогодні до правозахисників, це Української гельсінської спілки, що вона нам теж роз'яснила, наскільки правовими були дії сьогодні активістів. І вони сказали, що вони радо візьмуться за цю справу і будуть вести її аж до Європейського суду, тому що це виграшна справа. Тому що коли люди збираються не на акцію, або на зовсім іншу акцію, яку вони заявляли, то це вже не та акція, яку заборонив суд, і за неї не мають права притягувати до відповідальності і тягнути у відділок. А тим більше люди не заявляли ні про яку акцію, вони просто хотіли справді допомогти, прийшли поспілкуватися з міліціонерами, ми були свідками цієї події. Тому... Але у вас було право на адвоката, на дзвінок, от вас в цьому не обмежували? Ви могли зробити, наприклад, дзвінок адвокату, або приїхати ваші адвокати? Я просив забезпечити моє право на адвоката, вони сказали, що від державного ви відмовилися, а від приватного, якого ви хочете, у нас, вибачте, часу на його запрошення немає. Ну, фактично, зокрема, право на захист, воно було порушено. Щодо дзвінка, то, відповідно, після того, як ми вже вийшли за межі мікроавтобусу з Беркутом, то ми вже, в принципі, мали доволі вільний режим спілкування, комунікації, інформували оперативно всіх в соцмережах про те, що відбувається. Ви ж часто проводите такі заходи? Ну, Сотні. Вперше таке було у вас? Вперше, коли суд взагалі визнав мене винним, ну і ще і в таких речах, як там непокора злісна на міліції і так далі. Вперше, такого ще не було. Ну, ясно, що це безпідставно, тому ми скасуємо це все. Дивіться, вас було там 8, але забрали 4. Нас було трошки більше, нас було 11 або 12, забрали 4, хоча нарахували 6, чомусь міліція, та вони сьогодні сказали, що ми взяли 6 демірянцівців, тепер не зрозуміло, що вони будуть робити, коли зрозуміють, що випустили 4. Куди поділися ще 2? Закатували. Але я хочу сказати, що це перша акція ваша заборонена, але не перша акція заборонена під Межигір'ям. Всі акції, які... Зокрема, намагались провести журналісти, коли ми проводили рух «Стоп цензурі», зокрема, то вони ж були заборонені і у 2011 році, і у 2012-му. І тоді Родіон Старенький, який в цьому суді позивався голова Нових Петрівців селища, він тоді пояснював своє рішення тим, що можливі теракти. Цього разу можливий паводок, а тоді в нього була інформація, що можливі теракти і що криміногенна ситуація дуже серйозна в Україні, і тому не варто провести мітинги. І тоді суд також задовольнив. Тобто десь на кілометр не можна наближатися, щоб не виникло ніяких у тебе проблем з охороною, так? Ну, я думаю, що ця зона його комфорту була б значно ширшою, зокрема, і поширювалася на Київ, але в Києві він просто боїться заявити про те, що тут не мітингуйте, та це вже буде верх нахабства. Тому будь-яке місце в Україні, якщо воно там не є прописаним законом, що там не можна мітингувати, а це там якісь ядерні станції і так далі, то там можна мітингувати, тим паче, коли ми як платники податків сьогодні сплачуємо офіс президента у Нових Петрівцях. Давайте на нього подивимося. От людям багатьом цікаво, що це собою являє, його не дуже часто показують. Ми підготували кадри, щоб люди просто от... мали розуміння з того, що от є взагалі зібрали з архіву вся інформація, яка є про цей такий цікавий об'єкт, до якого не можна наближатися. Ну, це таке, будинок на показ. Це те, що показали. Це не навряд чи місце проживання. На народі кажуть, що це стара Янукович. А всі основні об'єкти, вони знаходяться трошечки далі. До речі, конку президентську вже дуже добре видно з паркану Межигір'я. Ну, за парканом, маю на увазі. Так що це важко. Тобто думати. Це те, що от можна показувати, так? А там ще є певна частина, яка... Багато про це робила «Українська правда», і я думаю, що багато в інтернеті можна подивитися там, на відміну від центральних каналів. Добре, ви робите про це репортаж? Так, і це сьогодні о 20:30. Буквально от за кілька хвилин в наших новинах можна буде подивитися, це там в перших рядках буде цей репортаж, і можна буде деталі всі почути і побачити, в принципі, які інші події, які відбулися вже сьогодні в Україні. Дякую вам, панове, дякую, що прийшли до наші запитання. З глядачами прощаємося до завтра, до 19:30, але в будь-який момент ви можете всі наші новини дізнатися на нашому каналі TVI.UA, в тому числі і дивитися всі наші інтерв'ю. Дякую, що були з нами.